мажор музики. Я Латіана, це музикалка Kids. І у нас тут таке сталося, таке сталося. Хто ще не в темі, розповідаю. Нещодавно наш кажанчик мишонок Закарлюк зустрів своє кохання. І нею стала наша нова героїня Сольфеджуля. Їх перша зустріч є отут. Якщо ти ще не бачив, обов'язково після цього відео переходь та дивися. Посилання я залишу у описі під цим відео. Ну так ось, а нещодавно на нашому музичному стрімі-концерті у Тіктоці Закарлюк зізнався у своїх почуттях Сольфеджулі і запросив її на перше побачення. І вона погодилася. І це відео буде саме про перше побачення Закарлюка та Сольфеджулі. Але перед тим, як почнеться найцікавіше, я нагадую тобі, щоб ти не забував одразу прямо зараз поставити вподобайку цьому відео і поділитися ним з усіма своїми друзями, щоб музиків ставало ще більше по всьому світі. А також, якщо ти раптом дивишся це відео без підписки, обов'язково підписуйся на наш YouTube-канал «Музикалка Kids», тому що в нас тут відбуваються постійно якісь крутезні та дуже цікаві музичні історії. Вже поставив вподобайку? Тоді продовжуємо. Наш Закарлюк довго думав, куди ж йому запросити Сольфеджулю на побачення. А потім він вирішив просто запитатися у вас, у наших музиків. Він виклав у наш TikTok «Музикалка Kids» відео, у якому запитався, куди ж запросити Сольфеджулю на перше побачення. І ви надіслали йому стільки крутезних ідей, що він вирішив усі найцікавіші виконувати і таким чином підкорити серце Сольфеджулі. Закарлюк, не соромся своїх почуттів. Скажи це їй. Це буде правильним рішенням. Або спочатку даруй квіти, або що вона любить, або зводи у кіно. Кіно! Це крута ідея! Вжох-вжох, полечу, подивлюся, що там зараз показують. Вжух-вжух-вжух-вжух-вжух-вжух. І повжухав наш мишонок Закарлюк у найближче кіно. Доброго дня, вжух! А підкажіть мені, будь ласка, на який фільм чи мультик можна запросити дівчину, котра мені дуже подобається, вжох? В залежності від того, що вона любить. А я навіть і не знаю, що, бо це наше перше побачення, вжох. Ну то може тоді запитайте її сперше, юначе. Точно, вжох, вжох, зараз їй зателефоную, дякую. Алло? Сольфеджуля, це я, Закарлюк. Ой, привіт, Закарлюку. Пам'ятаєш, що ти у прямому ефірі у Тіктоці погодилася сходити зі мною на побачення? А вже ж пам'ятаю. І як тобі ідея сходити у кіно, вжох? А попкорн буде? Та звісно ж, вжох. Тоді супер. Тільки я не знаю, що ти хочеш подивитися. Який мультик чи фільм? Ой, а я і сама не знаю. А може давай запитаємося у музики? Точно, вжух, вжух. Класно ти придумала, супер ідея. І почали музики писати різні варіанти, на який же фільм чи мультик запросити Закарлюку Сольфеджулю. Сольфеджуля усі ці коменти прочитала і зрозуміла. Більшість з музиків порадила нам сходити на Мавку, але я її вже бачила. А ось цей комент, це супер ідея! Точно! Я ще не бачила нових музичних мультиків у «Музикалка Kids». І тому вирішила, що саме на один з них ми і підемо разом з Закарлюком! Алло, Закарлюку! Привіт, це я! Алло, привіт, Сольфеджуля! Вжух!
Ну що, ти вже обрала мультик чи фільм? Так, я дуже хочу подивитися у кіно новий випуск «Музикалка Кідс». Зможеш організувати? Та звісно, зможу, вжух! Тоді я вже починаю чебуритися і зустрінемося за декілька годин до швидкої репризи за Карлюку. Супер! До швидкої репризи! Буду чекати на тебе! Вжух-вжух! Оце так! Як я за декілька годин все встигну? Вжух-вжух! Треба постаратися, тож не будемо втрачати часу! Вжух-вжух-вжух-вжух! І повжухав Закарлюк спочатку у кіно «Музикалка Кідс». Довго він обирав, на який же з останніх мультиків запросити сольфеджулю. І врешті-решт обрав мультик з ноткою «Мі». Взяв квитки у касі і повжухав готувати смаколики, бо знав, що сольфеджуля дуже сильно любить попкорн та малинад. Спочатку він приготував зі свіжої малини улюблений напій сольфеджулі – малинад. І підготував спеціальні гарні стаканчики з трубочками для малинаду. Малинад вийшов дуже гарним та дуже-дуже смачним. Тому Закарлюк був просто щасливим. Йому було важливо, щоб їх перше побачення з сольфеджулею пройшло просто ідеально. Далі він, звісно ж, купив попкорн двох видів. Карамельний, солоденький та сирний, бо знав, що сольфеджуля просто обожнює увесь попкорн. А тим часом сольфеджуля теж готувалася до свого першого побачення за Карлюком. Вона одягла гарну спідничку та ковтинку і почала чепуритися біля дзеркала. Цікаво, що ж на мене чекає на першому побаченні за Карлюком? Ой, я дуже сильно хвилююся, тому візьму вас із собою, музики. Далі вона одягла свої темні окуляри для стилю, взяла свою яскраву сумочку і вирушила на побачення. Ну що, все готово, вжух! Сеанс вже за 5 хвилин починається. Де ж вона? Де ж сольфеджуля? Може, вона не прийде? Привіт, Закарлюку! Привіт, сольфеджуля! Вжух, я такий радий, що ти нарешті прийшла. Я ось тут підготував для нас твоїх улюблених смаколиків. Вау, це попкорн? Так, це твій улюблений попкорн, а ще твій улюблений малинад. Дякую, Закарлюку, я так люблю свій улюблений малинад. Дуже класно, ти все підготував, мені дуже подобається. Насправді, вжок, от такої я дуже радий. Kids. Дякую тобі, Закарлюку. Мені дуже сподобалося наше перше побачення. Насправді, я такий щасливий, вжух. Ну, а можна я тебе проведу додому? А вже ж. І так вони йшли та балакали про все на світі, аж поки не дійшли до будиночку сольфеджулі. Закарлюк провів її, а сам повжухав щасливо.
щасливий до себе додому. Оце так класно вийшло! Вжух-вжух! Правда, музики, вам сподобалося наше перше побачення з сольфеджолею? Мені дуже сподобалося! Якщо вам також сподобалося, обов'язково ставте вподобайку цьому відео і діліться ним з усіма своїми друзями, щоб усі могли побачити, як класно пройшло наше перше побачення з сольфеджолею! Вжух-вжух! Але мені здається, що вже час готувати друге побачення з сольфеджолею! Вжух-вжух, як вважаєте? Тому, якщо ви ще не підписані на наш YouTube-канал «Музикалка Kids», обов'язково підписуйтеся прямо зараз! Вжух-вжух, щоб не пропустити нашого наступного побачення з сольфеджолею! Ой! А куди ж мені її запросити наступного разу, мозіки? Вжух-вжух. Може ви мені підкажете? Пишіть у наш телеграм, інстаграм та тікток, куди наступного разу запросити сольфеджолю. Ну а я повжухав далі, щасливий та закоханий. До швидкої репризи, мозіки. Па-па-па-па-па-па. Вжух-вжух-вжух. Вжух-вжух-вжух-вжух.